Посеред площади стоит высокий помник. Перед ним горит вечный огонь. До помника подходят люди, и старые, и молодые, и дети. Стоять, молчать. Многие сюда приносят кветки. Верочка пришла до помника разом з мамою. Дівчинка була у сестричному платье. В руках яна тримала червону ружу, а третрику шепотели листья лип, стужки на венках, что принесли до помника люди. «Мама», — питає Верочка, глядячи на трепеткое, желтое полымя для помника, «чому гэты огонь називається вечним?» Тому що ён буде гореть завсёды і напоминать про тих, хто загинув за нас з тобою. Я ніколи не згасне, ніколи, бо гэты огонь пам'яті горить не тільки тут, для помника у людських серцях. Маці стояла мовчки, мовчала і Верочка. Потім я нахилилася і поклала свою квітку. Куди не глянь, ляси шумять, цвіті за полем гай, а поле воком не обнять, і гэта все мой край. Пшаниця, жито на полях, усюди урожай, стає як гори на лугах, і гэта все мой край. Живе, працує мой народ, ті у снежні, ті у май, і хорошеють год, народний вольний край. Куди не глянь, ляси шумять, за полем речка гай, і у серці пісні не стримать про мой любимий край.